Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської думки. Дозвольте сьогодні звернути увагу на творчість французького письменника та філософа Дені Дідро. Отже, Дені Дідро. Роки життя 1713-1784. Французький письменник і філософ. Засновник і один із видавців енциклопедії а боготлумачного словника наук, мистецтв та ремесел. Головні твори Дені Дідро. Лист про незрячих на науку зрячим. 1749 рік. Думки щодо пояснення природи. 1754. Сон Д'Аламбера, 1769. Філософські принципи матерії та руху, 1770 рік. Онтологічні погляди. Онтологічні погляди Дені Дідро мають відтінок деїзму, оскільки філософ визнавав Бога в якості вищого духовного начала і разом з тим дотримувався концепції природної релігії, у відповідності з якою дозволялось раціонально доводити буття Бога. А також визнавалось право на сумнів у його існуванні. У гносеологічних орієнтаціях Дідро простежувалась критика християнства і захист прав розуму. Методологічні позиції Дідро розкривалися в його судженнях про природу, походження релігії, форми державного устрою, розкриття прав розуму всюди, в тому числі і в релігії. Дідро також аргументовано обґрунтовував деїзм, проголошуючи, що світ існує сам по собі, якщо Бога не існує, а якщо Він є, то світ розвивається за Його законами. Проблема людини розглядалася Дідро головним чином з моральних позицій. Разом з тим, Дені Дідро як філософ був занадто суперечливий. З одного боку, він сповідує егоїзм, оскільки живе в цьому світі виключно для себе. З іншого боку, Дідро сприймав себе як організовану частину вічної та необхідної матерії і, можливо, як істоту, створену Богом. Проблеми суспільства та суспільного розвитку посідають у творчості Дідро особливе місце. Це пояснюється, зокрема, його подорожжю до Росії на схилі свого життя 1773-1774 роках. Дідро намагався переконати російську імператрицю в необхідності покращення суспільних відносин в Росії, оскільки північна Семирамніда проголошувала себе освіченим монархом на троні. Дідро вважав, що найкращий державний устрій – конституційна монархія. Государь, за переконанням Дідро, завжди має пам'ятати, що він керує від імені народу
і заради народу. Дідро пропонував Катерині II план поширення освіти в Росії, зокрема впровадження безкоштовної народної освіти, скасування всіх станових привілеїв, перетворення всіх громадян у представників третього стану, скасування кріпосного права, відокремлення від державного управління духовництва і нарешті передачу корони з урахуванням голосу народних представників, тобто демократичним шляхом. Дідро, як просвітник того часу, прагнув, щоб государі та народ були освіченими. Але Катерина погрумилася над проєктом Дідро, оскільки знаходилась на позиціях деспотичного монархізму і діяла так, як їй заманеться, не дотримуючись ніяких умов. Таким чином, проєкт Дідро успіху не мав, оскільки, за словами Катерини, за цим проєктом все в Росії мало перевернутися до гори ногами. Аксіологічні орієнтири Дідро були лаконічно висловлені ним перед смертю. Перший крок до філософії – не віра. Праксіологічні позиції Дідро. Праксіологічні позиції Дідро виявились в його сміливих виступах проти тиранічного свавілля та неосвіченості населення. Дідро пропонував ідеали освіченого та гуманістичного суспільства. Він був яскравим представником епохи просвіти, буревісником французької буржуазної революції. Короткі висновки щодо Дідро. Перше. Дідро дотримувався монізму, дуалізму, деїзму та пантеїзму у поглядах на природу, суспільство і духовність. Друге. Рушійною силою суспільного розвитку Дідро вважав народ. Государ повинен виконувати волю народу. Третє. Дідро виступав проти тиранічного свавілля, ратував за ідеали освіченого та гуманістичного суспільства. Дідро був одним із ідеологів французької буржуазної революції 1789-1793 років. На цьому поставимо крапку. Нехай нам всім щастить. До побачення.